Трагедія на Прикарпатті. Чоловік відлупцював свою 5-місячну падчерку через те, що та плакала і заважала йому спати вночі. Від отриманих травм дівчинка померла. Та ось матір у всьому звинувачує не свого чоловіка, а медиків. То хто ж винен у смерті дитини, розкажуть наші кореспонденти. Те, що з маленькою Богданою щось не так, мати Марія помітила вранці. Каже, дитина тієї ночі постійно плакала. Вкладав дівчинку спати її співмешканець Андрій. Сестра мені подзвонила, що дитина посиніла і задихається. Матір одразу викликала швидку. Фельдшер Мар'яна розповідає, коли вона оглядала дівчинку, обличчя в неї було вже синє. Дитина не плакала, тільки ледь ворушила ручками. Перелякана матір їй розповіла, нібито 5-місячна Богданка впала з ліжка. Та їй не повірила. Мені здавалося дивним, чому. Тому що були два ліжка, один такий диван, ніби нижчий, і ліжко таке дуже високе. Я ще собі думаю, кажу, ну як така дитина маленька могла впасти з ліжка. Дитину терміново відвезли до Перегінської районної лікарні. Та врятувати Богданку не вдалося. У неї діагностували численні травми. Лише тоді 24-річна Марія зізналася, дитина не впала, а її побив вночі співмешканець. Закрита черепно-мозкова травма була, і ссадини на обличчі були, на грудній клітці, на спині. При огляді дитини черговий лікар сказала, що ці травми не пов'язані з падінням, що тут іде, що дитинку побили. І на запитання вже, що сталося, і вже тоді мама призналася, що батько побив. Лікарі викликали поліцейських. 26-річного Андрія заарештували. Встановлено, що тілесні ушкодження наніс 26-річний співмешканець даної сім'ї. У зв'язку з тим, що дитина вночі проснулася і плакала, він розізлився, наніс їй пару ударів рукою. Жити спільно з чоловіком Марія розпочала кілька місяців тому. Переїхала до нього разом з двома маленькими донечками із Закарпаття. Зараз вагітна третьою дитиною. Родичі чоловіка переконані, це був нещасний випадок. Він вставав дитину перебирати і годувати. Дитина 5-місячна, я сама її бавила. Дитина жвава, рухлева. І все, він узяв на руки, дитина поперлася і впала головою донизу. Змінила свої покази раптово і матір дівчинки. У всьому тепер звинувачує не чоловіка, а медиків. Мовляв, ті не змогли врятувати її дитину. Я дитину свою не била і не руку не мав. І навіть Андрій не руку поняв. Ти на дитину, і на маленьку, і на старшу. Скора винна. І ті медсестри винні за те, що мою дитину не спасли. Андрій нічого не причетний, бо дитина була жива. Тим часом чоловікові призначили психіатричну експертизу. Правоохоронці підозрюють, в нього можуть бути певні психічні вади. Якщо ж його визнають осудним, йому загрожуватиме до 9 років позбавлення волі.